сміятись хочеться. Ех, якось отак і живемо. Зовні жорстокий, цинічний, підлий і водночас тупий та недолугий ворог, якому хочеться і треба систематично вставляти пістона. Зсередини, поряд з патріотизмом і благими, часто альтруїстичними діяннями на благо неньки України, існують, а подекуди і процвітають суб'єкти, від учинків котрих, їй-бо, матюкатись хочеться. Чи слово, не маю на меті розводити тут зрадоньку лютою, а просто спробую діагностувати прояви болячок на початку і посприяти ліквідації небезпечних симптомів, допоки ті явища не переросли у серйозну хворобу, попутно, звісно ж, вставляючи пістона творцям не надто приємних інфоприводів. Як каже мій колега, слава ІСУ і ЗСУ. Здрастуйте. Мабуть, у багатьох ще не встигли охолонути емоції після скандалу тижневої давнини у Володимирі. Ну, коли переселенки ХЗ звідки зі словами «ми не можемо говорити на українському і за вас нас бомблять ваше же», а також з побажаннями «пускай і далі привозять в закритих грабах», жінки прийшли просити, вимагати допомоги у центр реєстрації переселенців, бо ви нам должны по закону. Що ж спричинило такий емоційний сплеск? Шквал обурення і, як наслідок, словесну діарею з образ та прокльонів у панянок. А знаєте? Ні? Просте прохання працівників центру говорити українською. Я розумію, у когось IQ не дозволяє вивчити, у когось особливості будови щелепи. Але впевнений, у абсолютної більшості узкоговорящих українців тупо відсутність бажання, тобто желання. Ми так привикли, нам так удобно, і ви нас все равно понімаєте. А тим часом у ВНУ імені Лесі Українки студенти з Китаю склали іспит з української мови. От. Категорично не заперечуватиму, що є велика кількість російськомовних патріотів, більше того, російськомовних українських націоналістів, але це ті, хто вже вчить українську або ж розуміє, що треба вчити, бо там, де хоч один чоловік говорить по-русски, за словами бункерного фюрера, там русский мир. А русский мир, нагадаю, Оргська Держдума дозволила захищати за межами своєї недоімперії. От українських узкоязичних вже захищають, заразом денаціоналізовуючи україномовних. І наслідки того захисту всім добре відомі. Так що давайте не давайте додаткових приводів, ми ще братям, вчіть українську. І тоді ж зрозумієте, що на Волині вам не кажуть «нєхуй шастать», а насправді щиро бажають «нехай щастить». Насправді ж матюкатись хочеться не тільки від того одного локального конфлікту, а від тенденції появи системних непорозумінь між місцевими та переселенцями, замість того, щоб шукати точки дотику та об'єднуватись проти спільного ворога. У кожного народу світу, більше того, у кожній місцині є якісь обряди, традиції, притаманні саме цій місцевості. Ну, для прикладу, на Росії є традиція з приводу чи без напиватись, валятись у болоті і при цьому погрожувати всьому світу. Останнім часом на болотах ще з'явилась народна забава «Гарі-гарі воєнкомат». У Каталонії різдвяні подарунки під ялинку приносить не Санта, а різдвяне Поліно. Мова не про фригідну Снігурочку, а про персонажа, якого звуть Кагатіо. У Китаї наречена за місяць до весілля повинна щодня принаймні одну годину плакати, таким чином готуючись до сімейного життя. Є своя традиція і в Іваничівському ліцеї номер 1, що на Волинщині. Значить, прощаючись з альма-матер, випускники на шкільному подвір'ї на згадку про себе лишають якийсь малюнок. А вже за рік наступні випускники. І так щороку. Цьогорічні 11-класники вирішили не лише продемонструвати в малюнкові свій патріотизм, а й бути, так би мовити, в тренді. Змалювали картинку з поштової марки серії «Русський воєнний корабль» іді... Самі знаєте куди. Пріли над творінням діти цілий день. І важливий момент – ніяких слів на малюнкові не було. Тільки картинка. Однак, чи то пані директорці Марії Семенівні Шевчик не дають спокою лаври Казимира Северіновича Малевича, чи то з якихось інших причин, але на ранок наступного дня замість до слова «достойно виконаної копії марки Укрпошти», ще раз наголошую, без слів, на подвір'ї ліцею з'явився чорний квадрат. Виявляється, дирекція школи побачила в намальованому щось образливе для школи і педагогів. Тобто те, що не образливе, більше того, патріотичне та актуальне для всієї країни і навіть за її межами, для провінційної педагогині неприйнятне ще й
зобидило вразливу сіячку розумного, доброго, вічного. Знаєте, як про таких кажуть? Наша Галя, перепрошую, Марія Семенівна, балована. Ні, ну, що це за периферійні скрепи? Ладно б написали оте «Іді нахуй». Можна було б якось ту освітянську цензуру педагогічними мотивами виправдати. А так, патріотичні прагнення юного покоління рубаються ще на початках досвідченими носіями совкових стереотипів. І від того не тільки іваничівським випускникам матюкатись хочеться, я так думаю. Ну, а якщо помиляюсь, поправте у коментарях під цим відео. Декомунізація, яка плавно, а подекуди й різко, що до слова цілком резонно, переходить у дерусифікацію, відбувається зараз практично на всій території неокупованої України. Але, як у кожному правилі, яке не є аксіомою, маємо винятки. І що дуже неприємно, такий, ну правда, ганебний прецедент трапився на Волині. Таке враження, що наш Поліський край має якийсь незбагненний особливий пієтет до всього совєтського та російського. Надто поціновують архітектурні пам'ятки. Ще донедавна в одному з колишніх райцентрів Волині височив бронзовий Ленін, який, нагадаю, у свій час закликав розстрілювати якомога більше українців. І навіть в обласному центрі на меморіалі запросто можна було віднайти зображення головного вбивці нашого народу, з якого на Росії малюють ікони, товариша Сталіна. Але поки місцева влада вичікувала якихось додаткових стимулів для перейменувань вулиць, знесення пам'ятників, які ідеалізують усе руське та совєтське і змушують певну частину люмпену ностальгувати за світлим прошлим, сусіда з півночі дав не просто поштовх, а добрячого копняка до декомунізації та дерусифікації, почавши повномасштабне вторгнення. Здавалось, зараз всі все зрозуміють, і процеси викорінювання отого всього, як цапського совка, просто понесуться невпинними темпами. Однак не так сталося, як гадалось. У Луцьку вже згадані процеси хоч і рухаються, але з бюрократичними затримками і не з такою одностайною підтримкою, як багатьма очікувалось. А посеред села Дубище Цуманської громади і взагалі височіє пам'ятник радянському воєначальнику Ватутіну, який активно звільняв Україну від українців. Боровся із Нестором Махном, воював проти військ УНР та повстанців Холодного Яру, а під час Другої світової війни використовував українців як гарматне м'ясо, знищивши до мільйона наших земляків, наказавши з палками та цеглинами штурмувати окупований Київ. Місцева влада спочатку категорично запевнила, що знесе пам'ятник. Заберемо, звичайно, декомунізовувати будемо і пам'ятник приберемо, обіцяв голова Цуманської громади Анатолій Дорошук. А потім, раку уподібнившись, дав задній хід. Мовляв, то не його юрисдикція, бо це, мовляв, має вирішувати Мінкульт, а не місцева влада. Каже, сам усією душею за те, щоб знести і без дозволів, але от мешканці села через пам'ятник сваряться, а голова не хоче ставати на якусь зі сторін конфлікту. Я от чомусь раніше думав, що голова громади – це авторитет, який може і має донести та обґрунтувати мешканцям тієї ж громади резонну думку, де треба підказати, напоумити, зрештою прийняти вольове рішення. А ні, виявляється, голова – це людина, яка має і рибку з'їсти, і на конику погарцювати. А ще бути милим для всіх, бо ж попереду ще не одні вибори. Так же ж, пане Анатолію, бо більш ніж впевнений, що ніякої культурної цінності Дубищинський Ватутін не має. При справжньому бажанні таки знести символ тоталітарного режиму з твердими намірами, вашими можливостями та впливом на громаду ви то би легко зробили. А так, от все це нагадує початок скоромовки, ну там, де лавірували. То от ви вже дивіться, аби не було як закінчення у тієї скоромовки, коли не вилавірували. Бо від того, даруйте, конформізму і опортунізму не тільки мені, а й багатьом вашим соратникам по партії матюкатись хочеться. І на завершення про приємне. Кабмін нарешті підтримав легалізацію медичного канабісу. Тому, навіть якщо найближчим часом ми не станемо жити краще, нам стане жити веселіше. Побачимось. Матюкатись хочеться.